Так, друзі, ну і ще раз вам доброго та бадьорого ранку. От я вам як чоловік скажу, зараз буде гаряче. По-перше, тому що у нас неймовірно крута гостя, вона танцівниця Марія Шмільова. А по-друге, концентрація краси в цій студії просто зашкалює. Доброго ранку. Доброго ранку, вітаю вас в цей прекрасний сонячний день. Ну, давай поговоримо про танці. Так, звісно. Є такий стереотип, що не кожен може танцювати. Це правда чи ні? Я думаю, що ні. Я майже впевнена на 100%, що танцювати може кожен, але потрібен до кожного особливий підхід. Так. Тобто, якщо у людини є бажання, якщо вона горить цим бажанням, щоб розтанцюватися, щоб відчути цю пристрасть, ці почуття, то я впевнена, що танцювати може абсолютно кожен. І неважливо, який вік у цього майбутнього танцівника. Є маленький нюанс. Ми буквально перед вами говорили з психологом і говорили про впевненість в собі. І багато хто, я знаю, з особистого досвіду приходять на танці, щоб отримати цю якусь впевненість в собі. А я погоджуюся з цим, особливо, мені здається, це стосується більше жінок, тому що ось я зараз, у мене така невелика група дівчат, які тільки початківці, вони тільки прийшли танцювати, вони роблять свої перші кроки, і я бачу і відчуваю, як з кожним разом вони стають все більш впевненими в собі, все більш відкритими. Вони танцюють і надихають, мотивують мене робити ще більше, краще та краще. Тут є один важливий момент, ну реально один важливий. Маш, як це бути хореографом метра українського шоу-бізнесу Павла Зіброва? Так, ну може трошки розкажу спочатку про себе. Так, я займаюся з дитинства бальними танцями, спортивними бальними танцями. Я народилася в Кривому Розі, потім переїхала до Києва і тут вже стала чемпіонкою України зі спортивних бальних танців. Клас! Та приймала участь у проєкті «Танці зірками». Так. А з Павлом Зібровим я насправді дуже рада, що мені пощастило з ним танцювати. А тому, це була випадковість чи бажання? Ну, за легендою ходить, що це дружина Павла Зіброва обирала йому партнерку. Так. І вона побачила в мені дуже, як вона сказала, добру та щиру дівчину, тому я стала ось його партнеркою. Він дуже насправді класний, позитивний. Я думаю, що таких людей насправді дуже мало. Він як тільки заходить в зал, в танцювальний зал, це відчувається, що тут уже все, Павло Зібров на місці. Зараз будуть танці. Так. Тому так, це було дуже класний досвід. Ми танцювали з ним вальси, танцювали з ним танго та навіть хіп-хоп. І мені мені здається, що хіп-хоп давався йому найскладніше, тому що це все-таки сучасний танець, і, наприклад, які ті рухи, які для молодих людей здається досить звичними. А нижній брейк був? Ні. Це не туди відноситься? Ні, це ми втрималися від цих рухів. але планували. Ні, у нас були підтримки. І, до речі, дуже такі, я скажу, непрості. І тому Павло Миколаївич, він зі всім спорався. Він насправді великий молодець. І я сподіваюся, що коли мені буде 2 по 30, я буду виглядати і танцювати також. Приблизно також. Так, ну не можемо не згадати пандемія. Так. От у всіх вона минула по-різному. У тебе, як у танцівниці, що найскладніше було в пандемію? До речі, чи допомагав тобі танець якось переживати цей період? Ну, в пандемію це було складно, тому що особливо в перші місяці карантину, коли нас закрили на 3 місяці, мені здається, так. Але я танцювала вдома. Почала знімати TikTok, це був такий старт. Всі туди да. Так. Я тренувалася вдома, і, напевно, в мене було більше часу саме для себе. Тобто я розтягувалася, я займалася якимись там функціональними тренуваннями саме вдома. Почала бігати, хоча я, не, чесно кажучи, не дуже люблю бігати в парку, тому що мені стає зачасту дуже скучно там. Ось тому, так, для мене пандемія дала мені час подумати, переосмислити. У мене з'явилося багато нових класних ідей для нових хореографічних постановок, для нових занять, для нових хореографій. Тому я не думаю, що це прям дуже була велика трагедія і депресія. Це, напевно, як такий крок, який ми переступили і йдемо далі. Клас. Ні для кого не секрет, що стилів танцю просто море, вибирай, що хочеш. Який улюблений ваш стиль танцю?
Ну, я взагалі фанатка бальних танців, я цим займаюся з дитинства, мені це дуже подобається. Спочатку існує 10 бальних танців, програми спортивного бального танцю, вони розділяються на європейські та на латиноамериканські. І спочатку ми з партнером танцювали всі 10 танців, а потім обрали для себе... А їх легко розділяти чи сплутуються постійно? Ну, вони досить різні, тобто це повільний вальс, танго, це досить інший характер танцю, квікстеп. Він такий більш швидкий. Самба – це вже такі бразильські мотиви починають грати. Румба – танець пристрасті та кохання. Сальса. Взагалі мені дуже подобається сальса, але це не танець спортивної програми. Це більш такий соціальний танець, але він дуже чуттєвий. Він дуже такий, з одної сторони, дуже звичайний, з одного боку, а з іншої сторони він... дуже пристрасний, дуже чуттєвий. Коли ти танцюєш його з партнером, ти відчуваєш ці танці, то я думаю, що... Але мені здається, що найпристрасніший з латиноамериканських все-таки бачата, бо вона більш контактна. Чи все-таки так. І сальса теж буває контактна? Ну, сальса також досить контактна, але вона більше швидка. Тобто за темпом це швидкі рухи, потрібно швидко переставляти кроки і рухати своїми ніжками. А бачата так, вона більш чуттєва, вона більш на місці. Але особисто для мене сальса подобається більше, тому що там більше рухів, більше фігур, можна робити різні підтримки та досить прикрашати базові рухи, які там є. Максик, ти готовий до сальси? От розумієш, от кожного разу, провокація, чи щось. Ну, я як людина не танцюю, ну, ні, не треба пробувати. Зможеш нам показати декілька так, рухів? Так, звісно, я думаю, що це ми зараз і зробимо. Так, ну... Так. Так. Що так зразу, Максик, готовий? Ну, готовий, а що ж робити? Для так. того, щоб гарно танцювати сальсу, у нас є два основних правила. Так. Перше правило – це те, вірити, що у вас все вийде. Друге правило – це перед тим, як починати вірити, треба необхідно навчитися робити вісімку вашими стегнами. Тому ми зараз ставимо ніжки трошки на рівні ваших плечей, робимо колінки м'якими і починаємо малювати вашими стегнами таку гарну цифру 8. І робимо так 8 разів. 1, 2, 3, 4, 5, хочеться в ритм попасти. 6, 7, 8. І зараз ще раз повторимо, і це буде початок нашого з вами танцю. Але ми не як малюємо повністю коло. Так я коло. Намагався колінами. А в мене взагалі не видно, сукня заважає, розумієш? Треба руки можна класти сюди, так, руки можна так? сюди, да, щоб відчувати себе і свої стегни, або на ваш пояс. І один вправо, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, і ми з вами приставляємо ніжку. Тепер ми робимо три кроки. Спочатку вправо. Раз, два, три. Тепер вліво. Раз, два, три. Тепер вправо. Раз, два, три. Тепер вліво. Раз, два. Щось я бачу, що ви нічого не робите. А я не встигаю. Просто ближче стань, і ти будеш відчувати цю енергетику. Так. Ви завжди згадуєте про перше правило, що все вийде. А, так. Так. І ми йдемо ще раз вправо ніжки вправо. Раз, два, три. Вліво – два, три, я і вправо – два, три, і вліво – два, три. Так, дуже добре. А тепер ми додаємо нашу вісімку нашими стегнами. Раз, два, три, вліво, раз, два, три, вправо – два, три. Вліво, два, три. Ось дуже добре. Ми потренуємося. Звісно, потрібно потренуватися. Я просто Макса навчити танцювати, це все одно, щоб рак на горі свисне. Я думаю, що все вийде. Так, а я не розумію, як крок робити. Так, крок зробили. Один, два і ножки разом. А, почекайте. Один, два, ножки разом. Так, один, два, ножки разом. Три. І один, два, три. Один, два, три. Так, добре. Ну, це такий самий простий рух. І тепер ми з вами ускладнюємо нашу програму. Ми будемо робити крок назад з правої ноги. Один, два, разом. Тепер з лівою. Один, два, разом. З правою назад. Один, два, разом. З лівою вперед. Один, два, разом. І раз, два, три.
лівою вперед, два, три, у вас дуже класно виходить. А я не виходить, сьогодні розвідки, навіть приставки не роблю, хочете вперед. О, клас. Бачиш, це не перше ваше сальсо в житті. Ну, тепер ми я підтримую співведучого. Так. Може, вистачить з Макса знущатися? Так, вистачить. І так, ми тепер повторюємо все спочатку. Ставимо ніжки так поширше і робимо спочатку вісімку вашими стегнами. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Разом. Тепер йдемо в праву сторону. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Тепер з правої ніжки крокуємо назад. І раз, два, три. Лівою вперед. І можна додати трошки пристрасті і зробити раз, два, три. Клас. Так, ну що, супер. Будемо під музику пробувати? Давайте ще нам трошки гучніше музичку в студію, і ми зафіналимо це все, що ми вивчили, так, Макс? Так. Ну, спробуємо, так. Давайте. Так, голови настрій. Починаємо з... Представте себе в кубинському такому клубі дуже гарно. Багато гарних дівчат, і вам треба зараз показати клас. Так. І пішли. Один, три, чотири. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два. Йдемо правою ніжки назад. Раз, два, три. Пристрасть. Три. Раз, два, три. Раз, два, три. І бум. І на тому ми дякуємо вам, що ви долучились до нашого ефіру. А нашим глядачам нагадаємо, що танці – це життя, по суті. Друзі, ми не стомлюємося вам нагадувати, що у нас є YouTube-канал «Правда тут медіа». Підписуйтесь, тому що ми завжди ділимося з вами найактуальнішими і найцікавішими новинами. Також є ще одна головна умова, аби не пропустити найактуальніший та найсвіжіший матеріал на каналі «Правда тут». Треба увімкнути дзвіночок. We'll be right back.